21 января в исполкоме прошла традиционная планерка, которая началась с речи мэра города. Події, яка відбудеться завтра, 100-річчя акту Злуки, День Соборності і Свободи України. Україна сьогодні потребує об'єднання, як ніколи. Вся країна складається саме з таких славутичів. Менших, більших сіл, селищ, великих міст будуть відбуватися заходи. Я запрошую всіх славутичан і представників ваших підприємств, ваших організацій долучитись до цієї події. О 15:00 ми стартуємо на центральній площі міста. Буде ряд заходів відбуватись. Долучайтесь до цієї події. Запрошуємо. Це справді сьогодні важливо. Об'єднання навколо державності, воно дуже важливо для сучасної української історії. І тоді ми справді можемо розраховувати на перемогу і на розвиток нашої держави. Подводя итоги прошлой недели, Юрий Кириллович отметил 30-летие детского садика «Джерельце» и день рождения у военной части. Так, на хвилиночку, сьогодні військова частина в місяць ПДФО нараховує на рівні 1 100 000 гривень. Це неабиякий ресурс для міста. Ще раз повторю, і це найголовніше – робочі місця. І ми бачимо динаміку змін на збільшення, а це означає не лише кількісні зміни, але й якісні зміни – щодо матеріального заохочення наших військових, які охороняють надважливий об'єкт, режимний об'єкт Чорнобильської атомної електростанції. Кількість персоналу там повинна збільшуватись, і ми повинні думати вже сьогодні про те, де ці люди будуть жити завтра. Кроме того, мэр обратил внимание на жалобы словачан в интернете на отсутствие света утром в Белгородском квартале и... Далі, алея від Белгородського фоку до Дружби народів. Що дзеркало? Ніхто і піщинки не сипнув. Вже тут... виправлено. Що? Виправлено. Вже виправлено. Це добре, що вже виправлено. Але так не може бути. Люди зранку йдуть на роботу, ми що, не знали, що після потепління буде мороз? Знали. Он рекомендовал всем коммунальным предприятиям создать страничку в интернете, куда словачане могли бы размещать свои жалобы. И отдельно рассмотрели вопрос о рынке и железнодорожном вокзале. Так, ми кажемо про те, що це не зовсім наша територія, далі про це і йдеться в повідомленні. До сходів на перон, які під гірку підійти страшно, розумію, територія не наша, але ж люди ходять наші, абсолютно правильно, люди ходять наші. Не відпрацьовує ринок, не відпрацьовує вокзал, відпрацюємо ми, виставимо рахунок, посудимось, покричимо один на одного, але людям буде комфортно йти на роботу, безпечно йти на роботу. Тому ринок, вокзал включаємо в перелік об'єктів, які треба моніторити і контролювати. Працюємо, безперечно, з керівництвом ринку і вокзалу. Але якщо це не відбувається, давайте робити це своїми силами і вимагати компенсації за цю роботу. Сразу же після вступительної речі мера, руководитель управління образування і науки Наталя Петровна Швець дала інформацію по заболіваємості в школах і дитячих садах. Ми маємо 13% відсутніх, у п'ятницю цей показник складав 10%. Збільшилася кількість дітей відсутніх у школі номер 2, 4 і 1. Якщо сьогодні ми маємо, допустимо, 10% захворювань, тиждень ми моніторимо, до кінця тижня ми сидимо приріст плюс 10%, це ми отримуємо вже 20%, да? Тоді ми однозначно маємо епідемічну ситуацію. На утро вторника процент заболевания в школах увеличился на 1%. Решено пока не вводить карантин в учебных заведениях Славутича. Информацию от ЖКЦ участники планерки получили от исполняющего обязанности начальника ЖКЦ Полтавского. По нарахованням за грудень, по теплу, 14,6 мільйонів, вартість... Саме менше 20 гривень за квадратний метр, саме більше 47. Найменше це Невський 3, найбільше Єреванський 3, середня 32 гривні. По воді нарахування 1,3 мільйона, по утриманню будинків і споруд теж 1,3 мільйона. На сьогоднішній день, на вчорашній, біля 43% збори по нарахуванню.
саме краще платять за воду, потім утримання будинку, менше всього тепло. Критична проблема з обслуговуванням ліфтів. Фірма «Отіс» увеличила ціни на обслуговування. Треба працювати з населенням. Працюйте з уповноваженими. Повідомляйте людей, мешканців будинків з ліфтами, що ситуацію треба терміново виправити. На жаль, ми не встановлюємо цього тарифу, ми не можемо компенсувати різницю в тарифах, якби це було наше рішення, наші повноваження. Тоді можна було ввести мову про те, що 27 тисяч в місяць треба з бюджету компенсувати за утримання ліфтового господарства. Хоча це теж було несправедливо. Чому будинки без ліфтів ці дотації не отримують, а будинки з ліфтами отримують дотацію на ліфти? Це комфортність. Їздити ліфтом в 9-поверховому будинку, навіть 5-поверховому у нас є в Львівському ліфти, на 5-й поверх – це комфортніше, ніж пішки 5-поверхівці без ліфту. Правильно? На планерке выступили и другие руководители предприятий и организации. Подробнее смотрите в новостях случая в среду и в субботу.